У цьому кабінеті щодня приймають до 25 пацієнтів. Тут студенти медуніверситету безоплатно роблять переселенцям кардіограму. Виконують процедуру під наглядом викладача. Тут студент отримує практичні навики функціональної діагностики, осмотру, збору анамнеза, тобто практичні навики по терапії. Надають медичні послуги внутрішньопереміщеним особам в рамках проєкту «Літня школа». В університеті цьогоріч запровадили її вперше для обдарованих студентів, які мають найвищий рейтинг. Функціонує школа щодня. Нам розповіли старости, що готується такий проєкт, як «Літня школа», де ми зможемо покращити свої практичні навички. Мене це дуже зацікавило, тому що протягом навчального року, на жаль, не було такої можливості. І щоб потім не було якихось незручностей з пацієнтами, або щоб ти просто знав, що робити, як лікар себе вести, тобто вже майже лікар. Серед пацієнтів – Володимир Капушинський. До Запоріжжя з Донецька хлопець приїхав з батьками 2 місяці тому. Тут оселився в гуртожитку медичного університету. Ну, здоров'я нема, ну, буває, серце підкалює, а так все добре. Ну, хлопець здоровий, так, серце космонавта. Перевірити роботу серця прийшов і Геннадій Яхно, чоловік у Запоріжжі з середини квітня. Сам із Маріуполя. Спочатку із дружиною і тещою мешкали в Палаці культури металургів. Тепер в гуртожитку медичного університету. Чувствую, що щось не то, що задишка якась, що-то треба кардіограму пройти, хоча б з чого-то почати. Ну, взагалі люди приходять, просто перевіряються, в принципі, для себе. Тобто тут і медперсонал отлично, обслуговування у нас. Завжди можна звернутися і к терапевту. Тобто, ну, все на рівні. Оселилися переселенці ось у цьому гуртожитку на території студмістечка. Наразі тут мешкають 450 людей. Серед них і Антоніна Кульчицька. Жінка разом із сином переїхала з селища Кам'янка, що у Пологівському районі області. У Запоріжжі вже 5 місяців. Коли почалися нальоти, коли почалася бомбіжка, перше, що ми взяли до рук і до машини, це наші дві улюбленці. Оце Мілочка, Міланія, це уміління наше, а то радість, радість наша. У гуртожитку родина мешкає ось в такій кімнаті, кажуть, забезпечені усім необхідним. Шкафи, так, де можна одяг покласти, дві кроватки, є у нас, значить, прачка, куди ми так постійно звертаємося і безкоштовно, значить, приймо. Як бачите, фрукти, овочі на столі, те, що ми можемо собі дозволити, дякуючи переселенським, ну, домашній варіант. Їхали під тиском, під моральним, страшенним аспектом, з-під куль, з-під градів, з-під всього цього. Це страшно згадувати. І коли ми приїхали вже сюди, на місце, ми, ви знаєте, були огорнуті батьківським піклуванням, якимсь таким душевним спокоєм. Ми тільки тут вперше могли спокійно розслабитися і просто заснути. Ми не тільки їх розмістили, але надаємо їм всі послуги. Тут є діти, з якими займаються наші викладачі. Ми такі дитячі майданчики. Ну і головне, що ми піклуємося про їх здоров'я. У нас своя клініка, у нас свої є фахівці. І всі, хто потребує якоїсь медичної допомоги, вони отримують необхідну допомогу. Юлія Сенек, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.